Моє вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу до новин з фронту. Минулої доби на фронті було гаряче, це ми знаємо з новин вчорашніх. 13 разів порушували режим припинення вогню окупанти. Найбільше обстрілів було поблизу Гранітного, але там українські військові вперше використали Байрактар, знищивши техніку ворожу з 11 кілометрів згори, так би мовити, не порушуючи лінію розмежування та мінські домовленості. Але загалом було зафіксовано 13 обстрілів тільки вчора, а сьогодні вже один. І також поблизу Гранітного окупанти гатили з артилерії 122 міліметри. Також відомо, що один військовий вчора був поранений, стан його здоров'я задовільний, але ще один український воїн загинув. Тим часом 7 областей потраплять до червоної зони з 30 жовтня вже. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов в Телеграм. І йдеться про Житомирську область, Івано-Франківську, Київську, Луганську, Львівську, Хмельницьку та Чернігівську області. Після це ось було засідання позачергової державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Понад 22,5 тисячі випадків COVID зафіксовано за минулу добу, з них 1532 – це діти, медпрацівники – це 399, також госпіталізовано 5925 осіб, летальних випадків – 692, а одужало – 11593 особи. Це дані Міністерства охорони здоров'я. Ну і з'явилися нові дані щодо смерті народного депутата групи «За майбутнє» Полякова. Заступник міністра внутрішніх справ Єнін розповів, що ще у організмі загиблого нардепа знайшли і димедрол. Да, і за його словами, це пришвидшує реакцію дію наркотику, якого ще виявили в крові в результаті експертизи, як то воно називався? Метадон. Ну, йдеться, що це дві речовини, які підсилюють просто одна одну, і це не аптечна, ну, не з аптеки препарати, але поліція ще продовжує працювати і розглядаються різні версії того, як саме загинув нардеп і яким чином до нього цей наркотик, в принципі, потрапив. Ну, а в Харкові напередодні сталася смертельна ДТП, один чоловік загинув і маємо трьох постраждалих. Отже, що сталося? Ось ми можемо бачити вже наслідки ДТП. Це так відбувалося, це пошкоджена ДЕО, її водій загинув, а спричинив ДТП 16-річний харків'янин, який їхав... Шевроліт, не ДЕО. Шевролі, так. А це Infiniti, яка на швидкості понад 100 кілометрів, за даними поліції, рухалася на червоне світло, і вона протаранила той червоний автомобіль, який ми щойно бачили. І ще ми бачимо ще одну пошкоджену автівку. Ну, як я вже сказав, водій загинув. Ну, а за даними ЗМІ місцевих, це був 16-річний Микола Харківський, і в своїх соцмережах, як повідомляється, він неодноразово також публікував відео, де він так само їде на великій швидкості. Також ще був інцидент такий, як розповідають, що цей примажорений хлоп погрожував пістолетом жінці. Ну, а машину йому купили, звичайно, батьки. І вже навіть є дані, що вони начебто заявили, що машина була вкрадена. Ну, а момент ДТП, а зараз ми не покажемо, мабуть. Покажемо, чи... переглянути на YouTube. А, так. Ось так. І, так. А що ж це в нас? Ага. Перепрошуємо. Так, продовжуйте. Такі просто обмеження, тому що, ну, страшні кадри, насправді, так. Тому такі обмеження. Так розкрито. Ось це перехрестя. Червоне світло, як ми бачимо, пішов рух, і ось ця машина на повних газах врізалася в «Шевролі». Отак от сталося. Водія затримано.
Тепер йому... Він практично не постраждав, ну, постраждали пасажири його автівки, це також 16-18 років, 16-річна дівчина і двоє чоловіків по 19 років, я перепрошую, а от водій, який, якого знесли на цій... На цій Infiniti він загинув на місці. А Ілон Маск став найбагатшою людиною в історії. В понеділок, 25 жовтня, статки Ілона Маска, засновника SpaceX та Tesla, зросли до 271 мільярда доларів. Про це пише Forbes. Активи Маска зросли завдяки подорожню акцій компанії Tesla на 13%. Статки Маска вперше наближаються до 300 мільярдів доларів, повідомили Forbes. Ну, а до цього рекордсменом був Джеф Безос, колишній гендиректор Amazon, і його статки тоді складали 201 мільярд доларів, але бачимо, Маск всіх переплюнув поки що. Слідкуємо далі. Це були найголовніші новини за нашою версією. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на нас. На наші сторінки в соціальних мережах, в Телеграм ще дуже зручна штука. Поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте. Дякуємо вам безмежно за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам задонейтити, допомогти, так би мовити, гривнею, для вас реквізити на сайті нашому. Там червона кнопка «Донейт». Ну а з вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.